Село Антонівка – це талановиті, працелюбні, щирі люди – поети, художники, народні умільці. Насправді, наше село мальовниче і багате на щирих людей. За своєю красою є одним із багатьох чудес України, створених спільним творінням природи і людини. Якщо дивитися на нього з висоти пташиного польоту, то можна помітити, як протягом року міняє воно свої барви. Село наше тягнеться вдовж річки Гнилий Тікич. Створене воно на землях, які в той час належали Блицарківському старості Стефану Любомирському. Ще наприкінці 14 століття по праву сторону річки виникло невелике поселення. Жили там ремісники, багаті купці, ковалі, крамарі та інші багаті люди. З історичних даних поселення дістало назву Любомир. І згодом на вільних землях, які знаходились по лівій стороні річки Гнилий Тікич, почалися заселяти бідні люди, які приходили сюди з різних місць на свободну землю, тікаючи від сплату данини. Від того і почало називатися поселення Слобода. А згодом скупець Антоній Стефанський, що був на службі у колишнього Блицарківського старости Мішика, переселився із Любомира Слободу, що знаходилась по другу сторону річки. Відбулося це у 1656 році. І це є датою заснування нашого села. Антоній Стефанський володів даними землями на праві орендного власника. Після смерті Антонія Стефанського у 1790 році поселення почало називати Антонівською Слободою із-за великого впливу купця на життя поселян, а згодом і Антонівкою. Жодне село нашого району не обходиться сьогодні без закладів соціальної сфери. Це школи, садочки, магазини, ФАПи, будинки культури. Антонівська школа стала рідною для всіх, хто навчався тут і навчається понині, бо ж саме в школі проходять найкращі роки нашого життя. Активною є робота працівників сільського будинку культури, бо ж саме вони готують різні святкові заходи і несуть відповідальність за те, щоб кожне свято було вдалим і сподобалось глядачам. За словами сільського голови Раїси Коваль, кожного місяця депутати сільської ради вітають іменинників села. Талановитими не стають, ними народжуються. Саме так можна сказати про творчих і талановитих людей, які проживають в селі Антонівка. Це поетеса і співачка Раїса Поштар, пісні якої знають і співають не лише дорослі, а й діти. Пив, тютюну не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що на цій землі, у цьому маленькому селі, мені дихається дуже добре. Я тут щаслива по-настоящому. І тут, знаєте як, все справжнє. А хотіла би я сказати віршами своєї такої гарної подруги, прекрасної поетеси Антоніни Петрушкевич. Це батьківська моя земля. Щаслива тим, що тут живу, на цій землі родилась я. І в землю цю колись піду. Тут завжди легко на душі, тут гріє все своїм теплом. У первоздатній цій красі життя мого тут джерело. Візерунки вишивальниці Меланії Панченко майорять на полотнах рушників не тільки жителів Антонівки, а й мешканців навколишніх сіл району та далеко за його межами. З нічого щось, саме так можна сказати про ремесло колишнього пожежника Анатолія Мельника. Його антонівське подвір'я з кожним роком перетворюється на справжнісіньку казку. Тут і різні дерева, кущі, квіти і прекрасне озерце. Надзвичайно талановитою є художниця Тетяна Гуртовенко. Під її пензлем картини і портрети оживають. На мальовничих пагорбах Антонівки розкинулась золотоверха святиня села – місцевий храм. Дякуючи небайдужим людям, він сьогодні в прекрасному стані. Село чудове, мальовниче, і люди тут живуть прекрасні, добрі і гостинні. Тому хочеться, щоб їх талант і бажання працювати продовжувались не в одному поколінні нащадків. Шановні жителі села, шановні односельчани, шановні жителі району, всім побажати добра, злагоди в сім'ї, благополуччя, достатку, щоб ваші сім'ї процвітали, щоб у ваших дітей все було гаразд, щоб у родинах був достаток, щоб вам усім жилося добре і мирно, щоб над вами завжди світило мирне небо.
і всього вам найкращого. До 1793 року село називалось Буркатівкою за ім'ям шляхтича Бурката, який мешкав тут у 18 столітті. На лівому березі річки Гнилий Тікич був замок, за переказами збудували його у 17 столітті. На лівому березі Гнилого Тікича також на підвищенні були печери, в яких жителі ховались від набігів татар. В 1900 році село Брилівка значилось удільним, в якому налічувалось 1837 жителів, розташовано 261 двір. Основне заняття жителів – хліборобство. Весною 1930 року в селі була проведена колективізація. Організовано дві артілі – «Нове життя» та «Праця Леніна», головами яких обрали Кирила Святюка та Василя Репетька. Це перші ініціатори колективного руху в селі Брилівка. На полях артіли почали з'являтися трактори і комбайни. Здавалося, життя налагоджується. Проте працю колгоспників перекреслила війна 1941 року, коли німецькі орди посунули на територію нашої країни. Колгоспники організовували евакуацію машин і техніки, а також громадського тваринництва колгоспу. Війна і німецька окупація призвела до занепаду сільське господарство. Після війни в колгоспі не було посівного матеріалу, тягової сили для обробітку землі. Проте труднощі було переборено. Держава забезпечила посівним матеріалом та технікою для обробітку землі. В 1948 році було створено одну артіль, яка мала назву «Праця Леніна». Відразу після визволення території Ставищенського району від фашистських загарбників всюди в селах розпочали свою роботу школи. Відкривалися будинки культури і бібліотеки. В Брилівці почала працювати семирічна школа. Не вистачало зошитів, підручників, шкільного приладдя. Відновила роботу бібліотека. Поступово налагоджувалось і культурне життя. Сьогодні Брилівка – це звичайне село Ставищенського району, де функціонують школа, дитячий садочок, свято Іоанна Богословський храм, сільська рада, ФАП, будинок культури, магазини, сільськогосподарські підприємства. Найкращі роки свого життя людина проводить в стінах рідної школи. Саме тут ми знаходимо справжніх друзів. Визначаємось з обрання майбутньої професії, власних захоплень та вподобань. Вперше стикаємось з життєвими труднощами і радіємо своїм першим перемогам. Школа назавжди залишатиметься в серці кожної людини світлим етапом життєвого шляху. Брилівська школа гордиться не кількістю учнів, а славою своїх випускників. Природа Брилівки – це чарівні краєвиди, стави, озера, струмочки, прекрасні ліси, добрі працьовиті люди, які шанують, бережуть традиції рідного краю, рідної землі. Чого ж пішла назва села? За легендою, за селом колись ріс горіховий ліс, сліди якого були аж до 1958 року. Там проходила давня дорога з Білої церкви на Умань. Саме нею проїжджав Богдан Хмельницький зі своїми козаками. Не один раз вони зупинялися в цьому лісі, проводили там козацькі ради, тобто бесідували, від чого і пішла назва – Бесідовка або ж Бесідка. В селі була дерев'яна церква, побудована в ім'я архістратига Михаїла,
Як пригадують старожили, ще у 1926 році святкували її 200-річчя. Стояла вона на великих гранітних каменях, як міцний символ віри в Бога і надії на краще життя. Пронеслися над селом хвилі громадянської війни, голодомору, колективізації. Перетворили церкву на комору, де зберігали зерно та вугілля. А потім у 50-х роках 20-го століття її зовсім зруйнували. Залишився лише ось цей кам'яний знак. Сьогодні великою мрією для сільського голови Тетяни Попович залишається побудувати церкву, фундамент якої вже закладений. У Бесіці, як і в інших селах району, функціонує сільська бібліотека. Колискою творчості, таланту і науки є місцева школа. Директор навчального закладу Олександр Стаценко робить все для того, щоб учні творчо розвивались і старанно навчались. А для цього у школі створені всі умови. Є гімнастичний зал, швейний клас, різноманітні гуртки. І це ще далеко не весь перелік. Варто зазначити, учні школи є учасниками танцювального колективу «Зорицвіт», про досягнення якого знають не лише в районі та області, а й далеко за межами. Творчість дітей напряму залежить від самих дітей, від їхнього таланту, здібностей, від їхніх батьків і вчителів. І наша задача як вчителів і всього педагогічного колективу – відшуковувати ці таланти, здібності і давати можливість проявлятись їм в самих дітях. І наші діти, як і всі інші діти, талановиті. Вони беруть участь у різноманітних конкурсах. Це конкурси мистецькі, спортивні, інтелектуальні. І добиваються певних результатів. Роксолана, Серпанок, Добробут, Оксамит, Марант, Інтерагросервіс та ще більше 150 одноосібників. Саме ці сільськогосподарські підприємства функціонують на території Бесідки. Бажаю всім здоров'я, сімейного затишку у родинах, розуміння, щоб розуміли один одного люди, поваги, ну і всього саме найкращого, що можна побажати. Здоров'я, перш за все. Ну, я хотів би сказати, щоб всім людям в районі було так, як у нас в Бесідці. Мені кажеться, що нема в такому, не в одному селі, так, як у нас в Бесідці. Мені кажеться, що саме краще. Ми їм допомагаємо. На сьогоднішній день у нас є таких більш 5 потужних і фермерських, і товариство, яке є в нас голова села, яка не дасть збрехати, що чим треба, ми їм допомагаємо і будемо допомагати, бо ми живемо в цьому селі, і нам разом з нею жити, і ділити і горе, і радість. Я думаю, що так буде і надалі, і будемо робити все як найкраще, щоб краще жилося не тільки на селі, а й в районі. Ви знаєте, що нам ніхто не поможе не з Києва, не звідки, а ми повинні держатися один одного купи, допомагати, робити, і в нас все буде добре. Перш за все, я хочу побажати від себе особисто, від селянського фермерського господарства «Оксамит», крепкого здоров'я всім жителям, що району, що нашого населеного пункту. Радості, удачі, взаємополуччя у сім'ях їхніх, у всіх їхніх родинах. Нехай процвітає добробут. Ну, а селянсько-фермерським господарством, таким як ми, і меншим, і крупнішим, хочеться побажати хороших врожаїв, наснаги, ну і хорошої погоди від природи. Саме перше – здоров'я крепкого, міцного, удачі, благополуччя в сім'ях, добробуту. Директор СВГ «Роксолана» Микола Нечай, капітан футбольної команди, граючий тренер Іван Русаков, тренер-викладач Бесідської спортивної школи Микола Забудько. Ці люди сприяють розвитку спорту, а зокрема футболу в селі. Футбол розвивається в Бесідці, я думаю, що непоганими темпами. Є в нас 3 мініфутбольні команди, які приймають на зимовому чемпіонаті. Є футбольна команда, яка грає на великий футбол «Роксолана». Спонсором і меценатом її є Микола Васильович Нечай. Хочеться, щоб всіх було здоров'я, щоб малися займатися спортом. Ну що, успіхів в роботі, кому в учобі, щоб все було гаразд у сім'ї. Щоб все було гаразд. Село розвивається, а з таким потенціалом, як тут, таким запалом, бажанням працювати, змінювати життя на краще, Бесідка буде жити, розквітати та виховувати не одне покоління синів і доньок. Всім жителям району здоров'я, успіхів, натхнення. Так як район наш дуже працьовитий, він сільськогосподарський, то я їм всім хочу гарних здобутків побажати. А для своєї громади я хочу побажати також здоров'я, взаєморозуміння, поваги, удачі всім. Буду працювати тільки на благо громади села.